Роботи у розпалі. У Кам'янському триває масштабна реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11. Очільник міста Андрій Білоусов разом з кураторами програми розвитку ООН проінспектували роботи на цих об'єктах. Коли завершать реконструкцію, знають наші журналісти. На 70% виконано. В одній з будівель гімназії номер 11, де після ремонту буде початкова школа, роботи в розпалі. Там проклали інженерні мережі та замінили вікна. Після введення в експлуатацію в цьому корпусі гімназії зможуть навчатися майже 400 дітлахів. Ми виконуємо наружні роботи комунікації, електрокабеля прокладуємо, вертикальне планування території. Внутрі приміщень виконуємо теплі поли, заливаємо поли, вентиляцію робимо. Триває реконструкція в колегіумі номер 16. У навчальному закладі вже відремонтували покрівлю, термомодернізували фасади, замінили старі вікна на енергоощадні. Наразі тривають внутрішні оздоблювальні роботи у триповерховому корпусі. Готуються зводити й нову споруду. Там розташують харчоблок та актову залу. Директорка колегіуму Віта Бур каже, будівля не бачила капремонту понад півстоліття. Для нас це є дуже важливим, тому що за рахунок цього збільшується площа для навчальних кабінетів. Сьогодні в нашому закладі навчаються 954 учні. Тобто тих приміщень, які в нас були, їх було за проектною потужністю недостатньо. У нас всі додаткові приміщення були пристосовані під освітні класи. Наприклад, у нас не було вчительської кімнати, не було ресурсної кімнати, не було музейної кімнати. Реконструкція колегіуму номер 16 та гімназії номер 11 переважно за рахунок грантової програми Європейського інвестиційного банку. Він фінансує 80% робіт. Решта – з міського бюджету. Загальне фінансування – 187 мільйонів. На теперішній час виконані роботи на 58 мільйонів. Вони всі профінансовані. Учора була прийнята постанова Кабінету міністрів ще на 72,4 мільйона. І співфінансування буде з нашого бюджету 15 мільйонів. Хід робіт навчальних закладах перевірили міський голова Кам'янського Андрій Білоусов та представник програми розвитку ООН. Дійсно, два об'єкти, дві школи. І це дійсно прогрес. Я був тут 4 місяці тому і дійсно були сумніви, що можна продемонструвати такий великий хід робіт і дійсно такий прорив. Завершити роботи на двох об'єктах планують вже до кінця 2021-го. Кам'янське вже готує нові проєкти для участі у грантових програмах. Реконструкція колишньої будівлі водолікарні, з якою ми хочемо створити центр розвитку дитини. Також ми подаємо декілька міських доріг та будівлю ліцею номер 1, колишню 36-ту школу. Ми сподіваємося, що ці об'єкти ми зможемо достойно представити на конкурс, та вони зможуть також отримати перемогу, ми зможемо отримати фінансування у наступному році по їх реконструкції. Представники ПРООН відзначають, з усіх об'єктів, які вони перевірили на Дніпропетровщині, об'єкти Кам'янського виграшно відрізняються. Тут командна робота та високі результати. Марія Трубишенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».